вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. Для 350 учнів тернопільські рятувальники провели національний урок безпеки. Ми навчилися загашувати вогонь по деревах, і це було дуже гарно. В арт-галереї «Бункер Муз» провели сеанс вечірнього рисунка. Я підтримую цю творчість, мені дуже подобається балет. І чому б ні? Емоції переповнюють, це натхнення. Футбольний клуб «Тернопіль Педуніверситет» переміг команду із Чернівців «Університет» з рахунком 6-1. При хорошій постановці гри перестроїлися цілі з оборони на контратаках, де наш козир є, наша команда ще швидкостей грає, нам принесли результат. 350 учнів вчились гасити вогонь, як діяти при виникненні пожежі та ознайомились із технікою надзвичайників. Для них тернопільські рятувальники провели національний урок безпеки у Тернопільській спеціалізованій школі першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. В актовій залі розпочався національний урок безпеки. Я вас вітаю з початком національного уроку безпеки. Такий урок безпеки проводиться за ініціативи ДСНС України на всій території України, сьогодні в вашій школі. Під час якого нагородили 10 дітей, учасників конкурсу малюнку на протипожежну тематику. Грамоту отримала учениця 3 класу Єва Джурбій. Тобто я там намалювала, там де праска на одязі стоїть, і вона загорілася. Діти подивились мультфільм «Як діяти під час пожежі». Скажіть вашу адресу. Далі дітям на спортивному майданчику рятувальник Юрій Кудринський показав техніку та спеціальне обладнання. Спеціальний бойовий костюм пожежника, який складається з шолома, пожежної каски, бачите, червоного кольору. Будете мати можливість, слухняні дітки зможуть приміряти. Куртка бойова з штанами пожежними для захисту пожежника від відкритого вогню, нас захищає костюм. Пожежний пояс з пожежними рукавицями. Учень 3 класу В'ячеслав Кушик гасить умовну пожежу водою. Я навчився тушити вогнегасником і водою. Я хотів би стати пожежником. Оксана Данчак із однокласницею Софією Янчевською вчились користуватись вогнегасником. Ми навчилися загашувати вогонь по деревах, і це було дуже гарно, цікаво. Якщо виникне пожежа, я ж можу загасити. Кінолог В'ячеслав Губський розповів дітям, як працює службовий собака Санді. Вона займається пошуком людей. Пошуком людей на завалах, в лісі, на відкритій території. Вона допомагає рятувальникам найскорше знайти людину, щоб вона ще була в притомному стані. Це німецька вівчарка, 7 років. Вона в мене з самого маличку, ми вже, так сказати, 7 років разом працюємо. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. 6 художників-аматорів взяли участь у сеансі вечірнього рисунка, який відбувся сьогодні в арт-галереї «Бункер Муз» у Тернополі. Учасники сеансу писали рисунки у стилі французького імпресіоніста Едгара Дега. Для художників-аматорів позувала натурниця-балерина Діана Кривоус. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Художники-аматори займають місця, щоб обрати ракурс для створення рисунка. Вперше малюватиме з натурниці художниця-аматор тернополянка Зоряна Олендер. Для мене стало інтригою те, що спробувати себе в тому, щоб намалювати з натурщиці. Я аматорка, почала малювати тільки 3 роки і розумію те, щоб розвиватися, треба пробувати різні техніки. На вечір завітала художниця-аматор Ольга Кулик.
цікаво. Швидкі замальовки людей – це, ну, якби необхідно для моторного, ну, якби запам'ятовування для рук, для навиків, якби це, ну, необхідне. Балерина Діана Криву змінює позу через 15 хвилин. Це зловити цю позу, мені здається, тому що, ну, і не так, як з натури, а те, що тут будуть мінятися пози дуже швидко, і от мені поки що нічого не виходить до кінця зловити позу. Діані Кривус, яка позує для учасників сеансу вечірнього рисунка 16 років. Дівчина займається балетом з 9 років, у ролі натурниці вперше. Я підтримую цю творчість, мені дуже подобається балет. І чому б ні? Емоції переповнюють, це натхнення. Кожного разу ми запрошуємо нового персонажа, нову особистість. Це чергуємо хлопців та дівчат. Цього разу у нас Діана. Ми спеціально шукали дівчинку, яка займається танцями, щоб балетом класичним, то ще краще. Адже художникам потрібно побачити анатомію людського тіла в динаміці. Вечірній рисунок – це швидкі скетчі. Треба встигнути за ці 15 хвилин вхопити цю позу, намалювати або просто милуватися. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Мистецький захід «Вечірній рисунок» тривав годину 30. Зазначу, його у Тернополі проводять кожного місяця. Започаткували вечірні сеанси рисунка 8 березня 2018 року, повідомляє арт-директор галереї «Бункермус» Марія Юрчак. У сьомому турі чемпіонату України серед студентів вищих навчальних закладів футбольний клуб «Тернопіль-педуніверситет» з рахунком 6-1 переміг команду із Чернівців «Університет». Матч проходив на центральному стадіоні Тернополя. Тернополяни грають у жовто-синій формі, гравці з Чернівців – у синій. Рахунок матчу на 11-й хвилині відкрив футболіст команди Тернопільського педуніверситету Ігор Гатала. Другий гол у ворота чернівецької команди забив Іван Когут на 18-й хвилині. До завершення першого тайму рахунок протримався 2-0. На початку другого тайму червону картку дали і вилучили з гри футболіста команди Тернопільського педуніверситету Юрія Савку. У нас вилучили Савку. Вже переднього захисника неоправдано. Ми будемо розбиратися з ним, чому, чого треба було трогати воротаря. І ви бачили, при рахунку у роді 2-0 було і вилучення було. Практично це ще нічого не можна було сказати, що вже закінчений результат. Двічі у ворота гостей на 64-й та 75-й хвилинах поцілив Дмитро Познанський. Він 2 роки грає у команді Тернопільського педуніверситету. За цей час на його рахунку 12 забитих м'ячів, з них цьогоріч 10. На суперника ми були налаштовані досить серйозно через те, що нас розділяло тільки одне очко. Те, що Чернівецький університет, ну, в Чернівецькому університеті дуже хороша команда, і тому гра вважалася бути нелегкою. Такого рахунку не очікували, хоч коли ще й в нас було вилучення, ми вже догравали 10, то взагалі ніхто не розраховував там бити більше, а лише втримати результат. А так вийшло, що ми забили аж 6. На 76-й хвилині пенальті забив гравець Чернівецького університету Юрій Головачук, відкривши рахунок для своєї команди 4-1. До завершення гри тернополяни ще відзначилися на 84-й та 88-й хвилинах. Автори м'ячів – Іван Когут та Юрій Заставецький. Це вже 7-й тур, і це була ключова гра. Практично ми на одну очко опережали чернівецьку команду. І чернівецька команда, якщо взяти це спокон віків, поки ми і вони, то у нас такі дербі. Чернівецька команда дуже хороша і старалась. Ну, у нас було більше бажання. При хорошій постройці гри перестояли сіли з оборони на контратаках. На контратаках, де наш козир є, наша команда ще швидкостей грає, нам принесли результат. Гру чернівецької команди її тренер та футболісти не коментували. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. У турнірній таблиці чемпіонату України Тернопіль-педуніверситет на першому місці. Завершиться чемпіонат у травні наступного року. Команда-переможець поїде на чемпіонат Європи. Кращі гравці команд вишів України гратимуть на світовій спартакіаді, яка відбудеться наступного року в Італії у Неаполі. Серед тернопільських футболістів є 5 кандидатів, які можуть увійти до цієї команди, повідомив Василь Івегеш.
Сьогодні опівночі в окремих мікрорайонах Тернополя, а також довколишніх селах припинять водопостачання. Води не буде впродовж двох днів – 14 і 15 листопада. Не припинять водопостачання у центральній частині міста, мікрорайоні Новий Світ і Старий Парк. Про це нам повідомила Наталія Турчин. За її словами, відключення пов'язане із плановим промиванням водопровідних мереж. А від 00 годин 14 листопада до 24 години 15 листопада буде припинено водопостачання частини Тернополя, а також довколишніх сіл. Вода з пониженим тиском буде подаватися у помешканнях на вулицях Оболоня, Бродівська, Лук'яновича, Малишка, Польового, Коцюбинського, Стадникової, Чернівецька. Тобто вона може бути відсутньою на верхніх поверхах або подаватися з низьким тиском. У решті мікрорайонів міста, на жаль, крани будуть сухими. Починаючи вже зранку 15 листопада, це четвер, в окремих точках розподільчої мережі, в квартирах, може вже з'являтися вода, але вона буде з підвищеним вмістом хлору, тому непридатна для вживання в питних цілях або для приготування їжі. Промивання водопровідних мереж – це щорічна процедура. Здійснюється воно восени і навесні, як правило, і передбачається технологію експлуатації власне, водопровідних мереж. Це вся інформація на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ Обласне Радіо» у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Анастасія Чичко. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора.